я є research lead-ом в компанії SoftServe і займаюся AI-ем, але не тільки AI-ем, а різними математично складними проблемами. І до того я робив PhD в фізиці в Інституті фізики конденсованих систем у Львові, але це була така співпраця з Німеччиною активно, і потім я був в Німеччині в Макс Планк інституті і в Weizmann Institute of Science в Ізраїлі. От, і звідти я набрався різного там про signal processing, про власне нейронні мережі, і от так я перестрибнув в індустрію. Отож, ця тема, про яку я сьогодні розповім, це такий ніби data science, але це не зовсім data science. Проблема є в тому, що насправді даних дуже мало. І тут більше є така собі евристичність, тобто нам треба зрозуміти, що таке емоції і як до них підійти. І в цьому насправді одна з найбільших складностей цієї проблеми. Інша штука, що для machine learning, з точки зору machine learning, це так само трошки інша проблема. Ми, наприклад, знаємо, що всі про ці задачі, наприклад, комп'ютерного зору, де в нас є якась чітка проблема, яку людина може розпізнати і може чітко пролейбати. Це зовсім інакше в емоціях, тому що в емоціях ми самі не зовсім не до кінця розуміємо, що таке емоції, і ми побачимо, що це є проблема з тим, щоб їх якось квантифікувати і дозволити алгоритмам розбиратися, чи це було, чи людина була в веселому стані, чи вона була насправді сумна. От, але навіщо нам, в принципі, розпізнавати емоції? Тобто емоції, здається, що комп'ютери, в принципі, справляються дуже добре без емоцій, і на що їм взагалі ці емоції знати. А насправді це тема, якою займаються зараз практично всі великі компанії, які займаються електронікою для людей хворих. Тому що коли людина хвора, їй так само часто важливо не хвилюватися забагато або не відчувати якісь такі стресфул емоції. Отож, інакший напрямок є, наприклад, емоційні роботи. Коли ми говоримо про роботів, це одна з проблем, які є в цій галузі, є те, що люди не сприймають їх нормально. Тобто люди сприймають їх як щось таке дуже механічне. Але, наприклад, діти, якщо вони будуть виростати з роботами, які можуть реагувати на емоції дітей, то таким чином ми можемо виховувати певну поведінку в дітях, і так само це для деяких людей, яким складно сприймати роботів, вони можуть, наприклад, це легше сприймати. З іншої сторони, емоції важливі в дуже багатьох галузях. Наприклад, є рітейл. В рітейлі це зараз, напевно, один з найбільших таких консюмерів цієї технології. В рітейлі це важливо тому, що ми можемо таким чином прогнозувати, наприклад, яку емоцію буде відчувати людина, коли вона побачить ту чи іншу лейбочку на упаковці? Або як людина переживає цикл походу в супермаркет? Ми можемо зробити, наприклад, цей похід набагато менш стресфул. Людина замість того, щоб шукати якийсь товар, буде знати, її буде спрямовувати одразу до того товару, який вона шукає. І ще є багато, насправді, застосувань. Є це так званий engaging retail або empathic medicine. Тобто, коли ми говоримо про телемедицину, в майбутньому телемедицина, вона буде вже в більшості ми не будемо йти до лікаря, ми будемо, в принципі, спілкуватися з лікарем по скайпу. І тут дуже важливо, щоб лікар міг повністю зрозуміти, яка наша емоційний стан в цей момент, це якщо ми спілкуємось по скайпу, а в іншому випадку це вже може бути машина, яка буде сприймати нас емоційно. І тому це так само важливо. Але є люди, які кажуть, що ця проблема вже вирішена, тому що в нас є, наприклад, Microsoft, який дає нам API-ку по розпізнаванню емоцій з обличчя. І навіщо нам ще щось вигадувати? Ми можемо закинути відео real-time streaming в Microsoft і отримати ту чи іншу лейбу емоцій. Ну, насправді це не зовсім так. Тобто Microsoft дає цей гарний такий API, де ми можемо розпізнати обличчя і одразу з цього обличчя розпізнати, яку приблизну емоцію відчуває людина. Але це не завжди так. Тобто що гримаси ми можемо робити дуже різні, незалежно від того, що ми насправді відчуваємо. І, наприклад, на цьому обличчі ми, швидше за все, Ангела була в такому досить стресфул стані, в той час, як цей API показав, що вона зовсім нейтральна. І таких
Таких прикладів є дуже багато. Тобто є так смішний такий був мем, ходив сумний Кіану Рівз, десь сидів в Нью-Йорку. Тому насправді обличчю довіряти важко і краще не довіряти. Насправді є дуже багато модальностей, з яких ми можемо читати емоції. І обличчя – це лише одна з тих модальностей. Ми, коли ми відчуваємо емоції, ми інакше рухаємось. Коли ми відчуваємо емоції, ми трошки інакше говоримо. Ми можемо, маємо піч, ми можемо говорити голосніше, можемо говорити трошки тихше. І це все насправді впливає, дає нам можливість визначати ту чи іншу емоцію в людини. Тому, коли ми говоримо про модальності, звісно, ми можемо брати до уваги ці facial biometry, але це тільки одна модальність. Тому, що ще можна подивитись? Можна подивитись на цей самий піч, який я щойно назвав. Але, знову ж таки, цього може бути недостатньо. Людина може просто сидіти біля комп'ютера з покерфейсом і відчувати якусь емоцію, і нічого не говорити, і ми не маємо жодного контексту про те, що відбувається, тому трохи замало цього. І в цьому випадку може допомогти, наприклад, body language. Коли людина рухається, наприклад, сидить за комп'ютером спокійно, ми, в принципі, можемо з великою ймовірністю сказати, що вона спокійна. Але цього все рівно ще замало. І одним з таких важливих аспектів тут є дивитися на біосигнали. І це те, що багато компаній по всьому світу зараз намагаються вловити. І, наприклад, у нас є сигнали нашого серця. У нас є сигнал, як часто ми дихаємо і як глибоко ми дихаємо. У нас є сигнал EEG, це маленькі сенсори на голові, які можуть знімати хвилі в мозку. У нас є сигнал потовиділення. І це, здається, що це все дуже складні сенсори, які є якісь дуже медичні, їх неможливо мати в звичайних консюмерських девайсах. Насправді це не так. Ці сенсори ми вже маємо, фактично весь цей набір сенсорів ми вже маємо в будь-якому консюмерському девайсі, типу смарт-вотч. Отож, коли я говорю про емоції, я, в принципі, схильний до того, що ми мусимо брати оці всі модальності до уваги для того, щоб сказати, чи ми відчуваємо якусь емоцію, чи ні. Тому що навіть з цих біосигналів, я сьогодні сконцентруюся в основному на них, не завжди можна передбачити емоцію. Отож, картинка виглядатиме приблизно ось так. Що в нас є, наприклад, мозкові хвилі, в нас є face, в нас є voice, в нас є потовиділення, в нас є heart rate. І, крім того, ми ще будемо пробувати якусь додаткову інформацію отримати з рухів тіла, з того, як людина дихає, і з контексту, в якому вона перебуває. А контекст ми можемо теж з багатьох різних джерел отримати. Наприклад, можна NLP розпізнавати мову, те, що, про що людина говорить, або те, що відбувається навкруги. І таким чином з цього всього можна, в принципі, з високою ймовірністю передбачити емоції, і це те, над чим борються зараз багато людей. І цікавим фактом є те, що з одної сторони це дуже вже така стара наука, і вже є дуже багато навіть книжок написано про розпізнавання емоцій. Наприклад, про розпізнавання емоцій з мозкових хвиль, про розпізнавання емоцій з фейсу. Ну, з фейсом ми вже більш-менш вияснили. Про розпізнавання емоцій з, знову ж таки, з серця і з шкіри, і з інших сигналів. Тобто люди написали багато дисертацій, написали багато книжок і кажуть, що це вже все вирішено. Тобто я вже бачив кілька стартапів, які говорять, що ми тут вміємо розпізнавати, наприклад, добре хартрейт читати і вміємо, наприклад, розпізнавати сигнал мати з потовиділення. І отут є багато наукових статей, які говорять, що з цього ми можемо витягнути емоції. І ми вміємо розпізнавати тому емоції. І насправді це не зовсім так, тому що якщо ми подивимося на ринок, от ми не можемо зараз піти в супермаркет і купити собі девайс, який розпізнає емоції. Тому таких девайсів ще нема. Тобто вони можуть бути, але є проблеми, які приводять до того, що ми ще не маємо такої технології на ринку в широкому значенні. І тому там є кілька проблем, на яких я сьогодні сконцентруюся, і крім того, я розповім, як все ж таки ми пробували це робити на практиці самі. І одною з основних проблем є те, що даних практично немає. Тобто це є біологічні дані, які є відповідно
попадає під всі ці регуляції по приватності, і коли людина, наприклад, з людини ми знімаємо такі дані, людина має підписати документ, погоджуючись, що вона дозволяє ці дані потім використовувати в дослідженнях. І якщо є академічні такі бази даних, то вони зазвичай є дуже малесенькими. Тому що в академії знімати дані з багатьох людей просто немає коштів. І зазвичай це може бути з точки зору data science, то це досить мало даних. Це може бути там 1000 рекордів. 1000 рекордів, якщо говорити про варіативність, то це взагалі дуже мало. Тобто ми не можемо сказати точно, чи той чи інший петерн, який ми там засічемо, чи він справді відповідає ті чи інші емоції глобально на всій планеті. Інша штука, яку ми помітили, коли ми робили цей ресерч, люди взагалі не розуміють своїх емоцій. Тобто ми можемо в деяких моментах зрозуміти, що нам весело чи нам дуже сумно, але глобально люди дуже погано лейбують свої емоції. І ще інші проблеми в тому, що якщо навіть людина пролейбила погано, ми не можемо потім взяти ось ці рекорди, подивитись на них і сказати, ага, тут людина пролейбила погано, оцей рекорд був, наприклад, joy, типу, що людина була весела, а оцей вона була сумна. Біосигнали, вони виглядають як якісь такі стохастичні time series, з яких ми просто так візуально на них подивившись, ми не можемо сказати, яка це була емоція. І поки що немає якихось таких дуже чітких фіч, по яких ми чітко можемо визначити ту чи іншу емоцію буквально ззовні якимось оглядачем цієї людини. Тому, щоб вийти, наприклад, з цієї проблеми, ми мали би залучити багато людей, які будуть спостерігати за одним учасником цієї програми, щоб сказати, чи справді ця людина відчувала ту чи іншу емоцію в той момент часу. Ще одним з таких важливих аспектів є, що якщо ми дивимося, наприклад, на сигнал з серця чи сигнал з потовиділення, то і попросимо людину в той самий момент лейбати, яку емоцію вона відчуває, швидше за все ми нічого не побачимо в цих сигналах. Тому що є такий ефект, який спричиняє до того, що людина, коли думає про свої емоції, вони буквально зупиняються на рівні мозку, і вона приглушує прояву цих емоцій в біосигналах на рівні серця і на рівні поту. І цей ефект, в принципі, ми так само побачили, і потім я, в принципі, знайшов ряд публікацій, які це підтверджують. І на сам кінець найбільшою проблемою є ще теж, я б не сказав, що це найбільша проблема, але проблема є так само в тому, що навіть якщо ми забудемо про ці всі проблеми з сигналами, з тим, що важко знайти, важко людям пролейбати свої емоції, є проблема в тому, що нема такої якоїсь чіткої теорії, що таке емоція. Тобто це є психологи, які цим займаються, і є кілька теорій на ринку, ми використали одну з них, але, можливо, ми використали їх неправильно, є якісь інші, які би варто було робити. Хоча ми використали те, що так найбільш acceptable. Отож, давайте так поїдемо. Що таке емоція і які є теорії? Теорій є багато, але ми використали таку найбільш популярну, яка називається discrete emotions. Це є теорія Екмана. Вона говорить про те, що в нас є дискретні емоції, це є нейтральне, коли ми нічого, скажімо, не відчуваємо. У нас є веселість, в нас є сум, в нас є огида, страх і excitement. Тобто ми можемо додавати, в принципі, до цих дискретних емоцій трошки більше, ніж нам треба, але їх насправді є там кінченна кількість, і вони такі чіткі. Але з іншої сторони говориться про те, що ці дискретні емоції, їх можна змішувати. Тобто людина ніколи не відчуває якусь таку чисту емоцію, а вона зазвичай відчуває якийсь такий баланс емоцій. І коли ми, наприклад, робимо експерименти, то ми мали би дати людині можливість вибирати, по-перше, з багатьох дискретних емоцій, по-друге, дозволяти людині вибирати силу цієї емоції, чи вона сильна, чи вона слабенька. І це виглядатиме наступним чином, якщо в нас є графік, то це виглядатиме наступним чином. У нас є позитивні і негативні емоції, це оцей валенс. Тобто у нас є, з одної сторони,
happy, joy, calm, такий позитивний, позитивна розслабленість. З іншої сторони, в нас є негативні емоції. Коли людина, наприклад, є дуже злою або дуже переляканою, або слабенько, якщо ми подивимось по arousal, це є сила емоцій. Якщо вона негативна і слабенька, то це швидше за все людина розслаблена в, скажімо, такому depressed state, але такому дуже повільному. Тобто це не є щось таке швидко викликане. І таким чином, якщо ми робимо такі експерименти, ми, в принципі, даємо опитувальник. І в цьому опитувальнику є ряд оцих дискретних глобальних емоцій, і які характеризуються, а, чи це позитивні, чи негативні, друге, це вони характеризуються їхньою силою. І по цьому ми можемо, в принципі, кластеризувати дані, які ми записуємо з людей. Якщо ми говоримо про контекст, то є власне, різні методи, як ми можемо визначати емоції. Facebook, наприклад, зараз це робить по тому, що ми тайпаємо щось в Facebook, наші меседжі є звичайною мовою, і Facebook дозволяє ці меседжі лайкати. Ці лайки, це нам здається, що це для нас зроблено, щоб ми так могли класно себе показати. Насправді ці лайки є для того, щоб, в принципі, розуміти кращі тексти. І Facebook, коли буде розуміти кращі тексти, він може нам розуміти, які емоції ми відчували в той чи інший момент. Це, до речі, ця галузь по емоціям в текстах, вона, напевно, одна з найкращих досліджених галузей в цьому напрямку. Я на цьому не буду сильно зупинятися, тому що нас не дуже цікавили тексти, нас цікавили саме біосигнали. Ми займалися тим, що ми створювали нові технології, допомагали для консюмерської електроніки. Але це один з моментів, який так само варто використати. Якщо навіть у нас є консюмерський девайс, цей консюмерський девайс може на люту вловлювати, в принципі, мову людини і таким чином з цієї мови витягати контекст. От. Тому я перейду до того, з чим я саме сам працював. Це в першу чергу є серце. Коли ми говоримо про емоції, то дуже часто люди відчувають, що якщо вони дуже розслаблені, то в принципі у нас серцебиття десь низеньке. Якщо ми в стресовому стані, наприклад, я от зараз перед вами виступаю, якщо поміряти мій пульс, напевно, він трохи там вищий, він може там десь 140 чи 130, я не знаю. І це таке перше очевидне спостереження, яке всі хочуть використовувати і думають, що якщо вони можуть поміряти пульс, одразу ці швидкості серцебиття ми можемо сказати, яку емоцію людина відчуває. І таких девайсів у нас є дуже багато, тобто це той самий Apple Watch, і всі ці фітбіти і інші консюмерські браслетики, які ми маємо. От, окрім того, нам не обов'язково навіть вішати сенсор на людину. Згрубше є дуже багато методів, які вже дозволяють отримати серцебиття, з просто дивлячись на людину певною там камерою. Наприклад, в даному випадку це було так зване емоційне радіо, коли в нас на людину ми випромінюємо радіохвилі, і ми, в принципі, і аналізуємо відбиті хвилі. І з тих відбитих хвиль ми можемо потім проаналізувати по частоті. Ми можемо виокремити окрему основну частоту від коливань цих хвиль, яка, власне, буде нам говорити про те чи інше серцебиття в людини. Я не буду над цим дуже сильно зупинятися. Подібним чином ми можемо, наприклад, взяти звичайну відеокамеру з лептопа. З таким експериментом ми якраз бавились. І, наприклад, дивитися на лоб людини, тут у нас є судинка, і якщо ми подивимось на коливання пікселів на лобі людини і зробимо так зване фур'є-перетворення, всі знають, що таке фур'є-перетворення? Окей, дуже добре. Ми робимо фур'є-перетворення, і фур'є-перетворення нам дозволить отримати основну частоту коливань інтенсивності пікселів на лобі. І ця основна частота якраз буде нам говорити, яке серцебиття є в людини в той момент часу. От, тобто, відповідно, нам навіть не потрібно вішати сенсори на людину. Ще там одним класним методом є, коли ми дивимося, як коливається вся голова людини.
З цього так само можна, в принципі, визначити серцебиття. От, і маючи серцебиття, тепер можемо говорити про те, а як тепер з цього серцебиття визначити стан людини. Одним з таких найпростіших методів – це є подивитися на оцю тайм-часову розгортку швидкості биття серця. Що на цьому графіку є? Це, якщо ми подивимось, що таке удари серця, це є один удар іде за іншим, і між ними є якийсь інтервал. Та? Цей інтервал, якщо ми з кожного цього інтервалу, ми можемо його перевести в кількість таких ударів за хвилину і сказати, що це наш хард-рейт. І цей хард-рейт, відповідно, змінюватиметься кожної секунди, і це буде якась така от стохастична тайм-сіріс. Є, я б сказав, трохи помилкове уявлення, що коли людина дуже спокійна, ця стохастична тайм-сіріс буде такою гарною синусоїдою. А коли людина знервована, то це буде ось така якась така зовсім стохастична тайм-сіріс. Але насправді, ось ми досліджували це, тут ще Юра є теж, який в цьому брав участь. Тобто ми це досліджували досить довго, і я такої картинки, чесно кажучи, в реальному житті не бачив. Тобто воно насправді так не працює. Але згрубша ідеологія є така, що ми дивимося на цю тайм-сіріс, робимо такий снапшот, натравляємо на це якусь нейронну мережу або інший машин-лернінг і пробуємо вгадати, що це була за емоція. Але, як виявляється, дивитися на сирий сигнал насправді є досить безглуздо, тобто ми з сирого сигналу майже нічого не побачимо. І нам потрібно було придумати якісь фічі, з яких, можливо, це буде видно краще. І одним з таких найбільш популярних підходів є подивитися на, знову ж таки, фур'є-перетворення цього сигналу. І це в нас буде тут по осі Х – це частота, і по осі Y – це фактично інтенсивність на тій чи іншій частоті. Ми будемо бачити, що для різних емоцій, в принципі, оця картинка в частотному зображенні, вона буде різна. Не дуже різна, але трошечки відрізнятися. Для конкретно цього прикладу, це такий ідеальний, я б сказав, намальований приклад. Тут видно, що якщо в нас зовсім така стохастична тайм-сіріс, то тут буде якась така, типу, пуасонівський розподіл. Якщо в нас буде гарна синусоїда, то ми будемо мати дуже, дуже класний такий пік на конкретній частоті. І, відповідно, цих дві картинки вже в цьому прикладі видно, що вони різні. І ми пробували побудувати свою теорію, тому що, насправді, це лише одна фіча, і вона не завжди працює для всіх людей. І моя теорія, вона перегукується з тим, що є в статтях, і вона полягає в тому, що якщо в нас, що давайте подивимось на оцей, ці коливання в часі, як якийсь процес, в якому в нас є схована інформація. І ми не знаємо про цю інформацію, яка вона там схована. Але насправді, якщо ми, наприклад, людину якось подіяли, то в нас десь на бекграунді ця людина мала б відчути емоцію, потім ця емоція мала б загаснути. Якщо ми розділимо цей сигнал, наприклад, на дві частини і порахуємо інформацію, яка є, як ці дві частини зв'язані між собою, так званий mutual information, то цей mutual information в одному випадку, якщо людина нічого не відчуває, він буде низеньким. Якщо людина щось відчувала, і там був якийсь такий процес на бекграунді, то цей mutual information буде вищим. І ми насправді можемо збудувати багато різних фіч, використовуючи такий от інформаційний підхід. І виявилося, що ці фічі насправді дозволяють нам справді розрізнити, там ми побачимо такий гарний спектр просто різних емоцій, що коли, але для конкретно одної людини. Що для конкретно одної людини ми побачимо, що якщо вона, наприклад, в стресовому стані, то ми маємо оцю графіки цих фіч кластеризуються в одній області. Якщо вона там розслаблена, то маємо кластер десь інде. Але проблемою було те, що коли ми тепер візьмемо багато людей, то воно все насправді є так зване intra-person and inter-person погляд на ці речі, то коли ми візьмемо багато людей, для кожної людини ця картинка буде різна. Тобто ця моделька, вона дуже добре працює, коли ми натренуємо, наприклад, маємо свій браслетик, людина походить собі місяць, помаркає свої емоції, то потім цей браслетик буде розпізнавати емоції цієї людини. Але він не буде розпізнавати емоції мого сусіда. Тому
цей підхід є класний і не дуже класний. От, що таке шкіра? Як ми бачимо, як ми можемо бачити емоції шкіри? Насправді це метод, який вже люди досліджували дуже-дуже давно. Це той поліграф, про який зараз багато говорять в політиці і хочуть, щоб всі його проходили. З одної сторони, це є конкретна теорія, яка говорить, що коли ми хвилюємось, у нас є більше потовиділення, і відповідно ми можемо говорити, чи людина бреше, чи ні. Але в багатьох країнах це розглядається як така псевдонаука. Тому насправді в цьому вірити так само не дуже треба. Але ми цим бавились так само у себе в R&D, і воно виглядає так трошки аглі в R&D. Але воно виглядає набагато гарніше в консюмерських девайсах. В консюмерських девайсах ми маємо такий сенсор потовиділення майже в кожному девайсі. Дуже часто він використовується зовсім не для того, щоб визначати емоції чи визначати, як людина добре спить, а визначати просто, чи вдягнути цей браслет на живу людину чи ні. І виглядає це наступне. Так. Це дуже важливо, щоб зупинився вчасно, коли бувають всякі, людина може так подумати. Може, так. Це, зокрема, це був якраз такий кейс. Так. Вже навіть стандарти. Так. Ну, зокрема, в багатьох цих от консюмерських типу фітнес-браслетах це буквально використовується, щоб засікти, чи він вдягнутий на людині, чи він просто десь там, щоб не дрейнилась батарея, грубше. І як це виглядає на практиці? На практиці ми маємо тепер, якщо там ми мали таку стохастичну тайм-сіріс, із цього стохастичного сигналу ми мали знайти якісь важливі кореляції. Я вам розповів про цей mutual information approach, але там це могло бути так само двочасові кореляції чи тричасові кореляції. В випадку сигналу для поту це виглядає трошки гарніше, і це можна насправді навіть візуально тепер побачити. Коли ми хвилюємось, ми пітніємо. І це, в принципі, одразу видно з цього сигналу. І, відповідно, коли людина пітніє, то провідність шкіри збільшується. І оці піки в цьому сигналі будуть відповідати за ці от моменти, коли людина бачила або там перехвилювалася, або побачила якийсь класний момент в фільмі. І є так само мозкові хвилі. Ми насправді їх... Це дуже хороший сигнал, тому що насправді більшість емоцій сидить в голові. І те, що я казав, що якщо в нас є проблема з тим, що людина, коли маркає свої емоції, ми їх не бачимо на рівні... Наприклад, в цих експериментах дуже важливо було, щоб людина не проставляла сама ці лейби, коли вона там весела чи ні. Вона просто дивилася кіно, а хтось інший спостерігав за нею. Тому що якщо вона би, наприклад, якщо цей хлопець би дивився і пробував сказати, що в цей момент я був дуже веселий, а тут мені було сумно, то, напевно, ми б не побачили цих піків. І ми це реально бачили в експериментах. Тобто вони, емоції десь зупинилися на рівні мозку. І тому важливо подивитися все ж таки, що відбувається на рівні мозку. Це такий ще додатковий сигнал, який ми дивилися. Але в даному випадку, як ми його використовували, у нас це був як... Ми не аналізували конкретно цей сигнал, ми використовували вже девайс, який говорить нам, чи людина сфокусована, чи ні, і дає можливість додаткового асесменту тих лейб, які вона проставила. Скажімо так. EEG-девайси – це електроенцефалограми, вони бувають різні. Тобто є наукові девайси, які коштують дуже дорого, там десь до 10 тисяч доларів, а є насправді вже дешеві консюмерські девайси. Їх насправді дуже легко зробити, і люди, наприклад, в Львівській політехніці, студенти часто їх роблять самі. І на ринку так само є, наприклад, кілька таких гарних девайсів, які от виглядають ніби навіть так космічно і стильно. І ми маємо один із них. В цих девайсах ми, в принципі, можемо побачити всю картину активності мозку. Ну, не всю картину, але великою мірою. І ці різні
картинки знову ж таки будуть кластеризуватися в ті чи інші емоції. І вони дозволятимуть нам, якщо в попередніх випадках ми дуже добре бачили, чи людина розслаблена, чи вона в стресовому стані, то цей конкретний сигнал, окрім того, дає досить гарну картинку, досить чітку картинку, чи людина має позитивну емоцію, чи вона має негативну емоцію. І на практиці воно виглядає десь так, це ось наш цей девайс, яким ми бавились, і ми мали з нього вже одразу, виробник нам дозволив отримати доступ до сигналів, скажімо, енгейджменту, наскільки людина зацікавлена в тому контексті, в якому вона сидить, наскільки в неї інтерес є або ексайтмент. І відповідно ми це використовували як додатковий такий додатковий маркер того, що людина промаркала в своїх анкетах. Отож, давайте тепер подивимося, що ми маємо. Я розповів, що в нас є серце, в нас є мозкові хвилі, в нас є потовиділення, в нас є фейс і в нас є голос. Так? Це є різні модальності, на які ми можемо дивитися. І в нас, щоб визначити, чи людина відчуває ту чи іншу емоцію, в нас, відповідно, є дві шкали. Одна шкала – це є дві осі. Одна вісь – це є, наскільки людина відчуває позитивну, негативну емоцію. І по осі Y ми маємо те, наскільки людина сильно відчуває цю емоцію. Чи це щось таке слабеньке, чи вона, як вона розслаблена, чи вона все ж таки в більш стресовому стані. І arousal – це якраз оцей стрес, і valence – це є позитивне, негативне. Якщо ми подивимося на ці сигнали, то вони різною мірою дозволяють нам визначити, чи людина в стресовому, чи вона в розслабленому стані. Відповідно, наприклад, з серця ми можемо досить так з високою впевненістю це сказати, з мозку ще з більшою впевненістю, з обличчя насправді ні. Ми можемо поставити будь-яку гримасу, і це не факт, що людина сильно відчуває цю емоцію. Тобто обличчя, воно ніби і добре, і ні. І з голосу так само певною мірою. Я тут, фактично, ці стрілочки, вони, різна їхня товщина, вона відображає те, наскільки важливим є цей сигнал в тому, щоб визначити силу емоції. З іншої сторони, в нас є позитивна-негативна емоція. І тут вже різні сигнали ще більшою мірою відрізняються. Наприклад, коли ми подивимось на потовиділення, то з потовиділення сказати, чи людина відчуває негативну або позитивну емоцію, в принципі, неможливо. І якщо ви бачите якісь статті, які говорять, що вони визначають потовиділення, і з потовиділення розрізняють там 5 емоцій, то з свого досвіду я можу сказати, що це неможливо. І це люди або мають якийсь такий серйозний оверфітінг в їхніх даних, тому що зазвичай цих даних дуже мало. Цих даних може бути там 1000 лейб і менше. І або вони щось не добре прорахували в своєму експерименті, який вони робили. З іншої сторони, я погоджуюсь, що ми можемо додати серцебиття. І серцебиття вже трошки розрізняти, чи людина в позитивному чи негативному стані, але не з дуже високою конфіденсом. Зате от фейс якраз в цьому випадку може допомогти. От. З іншої сторони, у нас є мозок і так само є висота голосу. Висота голосу і, скажімо, те, як людина говорить. Отож, в нас є оцей список сигналів і є от valence і arousal, які ми хочемо визначити. І тому, коли ми говоримо про емоції, то нам треба робити от щось подібне, як на цьому графіку, нам треба робити так званий signal fusion, нам треба взяти активність потовиділення, нам треба взяти те, як людина дихає, наприклад, так само. Це дуже простий сигнал, як тільки в нас є мікрофон чи якийсь сенсор, наприклад, на грудях, то з цього ми можемо одразу вже побачити, як людина дихає. Окрім того, дихання можна побачити з серцебиття. Якщо в нас є ECG-сигнал, електрокардіограма, то за електрокардіограми автоматично можна вивести дихання. І знову ж таки є серцебиття. Якщо подивитися на серцебиття, то з цього сигналу дуже важко сказати, яка емоція, але, скажімо, в цих електродермал активіті і дихання вже видно, що ось тут, в цьому моменті, людина більш глибоко дихала, і в неї вона більше пітніла. Якщо ми, напевно, подивимось на mutual information в цій стохастичній time series, ми, напевно, побачимо так само якісь
пік ось в цій області. І тепер, якщо ми спробуємо прокластеризувати це відповідно до різних типів емоцій, то, можливо, ми навіть зможемо сказати і з певною точністю визначити, яка це була емоція. Давайте я тепер розповім про ці проблеми, які можуть тут виникати. Отож, я розповів, що, в принципі, є самі сигнали. Тобто, ми могли дуже глибоко заглиблюватись, власне, в сигнали, в обробку сигналів, які саме ми алгоритми використовуємо. Але я думаю, що це не зовсім те, на чому я би хотів сконцентруватися, тому що ця тема дуже широка. І є книжки, написані по кожній окремій частині їхній. Відповідно, я хотів так загалом вам розповісти про цей топік. І одним з важливих моментів тут є, як, власне, ці сигнали збирати. Виглядає це приблизно наступним чином. Я, на жаль, не можу показувати багато фоток з нашої лабораторії, бо це був проєкт під NDA, тому я в основному взяв якісь картинки з відкритих джерел. В даному випадку це, наприклад, те, як iMotions пропонує свій продукт. Вони мають EEG-сенсор, вони трекають, куди людина дивиться на екрані в певний момент, коли відбувається експеримент. Вони мають оцей сенсор потовиділення. В них ще цей EEG-сенсор автоматично має на шиї ось ці штучки, це є серцебиття. І я думаю, це все в даному випадку. І коли людина дивиться, наприклад, кіно, то вони записують активність цих всіх сенсорів. І потім з цих шматочків ми можемо спробувати передбачити в той чи інший момент, яку емоцію людина відчувала. Але тепер уявіть, що в нас є експеримент, так? І нам треба повісити це все на людину. І потім вона подивиться, скажімо, годину кіно. Не на одну. Так. І не на одну. Це займає дуже багато часу. Тобто в день ми, можливо, зможемо отримати там 5 лейб. А нам для нормальної статистики треба їх тисячі. Тобто, як робити це по одній людині, це дуже довго. І одним з кращих методів буде, наприклад, зробити такий груповий експеримент. Коли у нас є багато людей, багато сенсорів, але люди дивляться один і той самий стимул. І є хтось, хто може дивитися на цих людей і приблизно маркати, що вони відчували. Інакшим моментом тут є те, що чи нам брати багато маленьких роликів під час одного експерименту, всіх емоцій потрошки, і таким чином за годину ми, наприклад, будемо мати нібито 5 емоцій, чи нам взяти один довгий фільм і пробувати, але який має один контекст, який ми знаємо, що це за контекст, і пробувати тільки в цьому контексті шукати моменти, коли людина відчула саме той контекст. Насправді це складне питання. Є купа статей, більшість статей працюють в цій парадигмі. Вони кажуть, що в нас є багато маленьких стимулів, між ними є перерва, скажімо, 3 хвилини, і таким чином ми визначаємо емоції. Але чим в реальному житті, мені здається, що так перекидається між емоціями тільки маленькі діти. Справді, вони можуть, щойно поплакала зараз, типу, вже прибігла дитинка, що вже і весело, і так от перекидатися. І це не зовсім відповідає тому, що є в реальному житті. І особливо, коли людина, наприклад, є в якомусь такому глибокому стані, і її дуже сильно налякали, то досить довго відбувається оцей перехід в нормальний, веселий стан. Або людина має, в принципі, приходити на сесію в поганому настрої. І з тим ти нічого не можеш зробити. І вона вже не буде відчувати цих всіх емоцій. Тому, насправді, оцей підхід мені подобався більше. І його набагато легше контролювати. Ми тут конкретно маємо оцей контекст, про який я говорив, вже з тої точки зору, що в нас є конкретний фільм в конкретному контексті. І тепер є проблема інша, що люди погано маркують ці емоції. Тому коли ми, наприклад, дозволяли людям дивитися оце кіно і маркати самим, це була не дуже добра ідея. Тому що потім виходило так, що люди, наприклад, дивляться комедію і маркають в комедії, що їм страшно. І, ну, тут стається. І тому, ну, дуже страшно. Може, страшно? Ні, це була реальна така комедія, що було смішно.
Але людина, ну, люди замість того, щоб маркати свої емоції, вони дуже часто перебувають під таким культурним нашаруванням. У нас є дуже багато культурного нашарування, яке приводить до того, що ми вже не пробуємо не себе відчувати, а відчувати оцей контекст, в якому ми перебуваємо. Тобто ми рефлектуємо на контекст. І виходить так, що там було в фільмі, хтось впав. Просто впав. Ну і це всі сміялися. Але в контексті фільму це було страшно, людина впала. От, і це таке, це вже більш культурне якесь таке явище дивне. І тому це... Так, тому це проблема. І коли ми, наприклад, дивилися... Це є так само база даних, відкрита, на неї можна подивитися. Особливо хто, якщо в університеті працює, то до цієї бази даних є доступ. Проблема в цій базі даних була, що ми, вони так само намалювали, які фільми люди дивилися, чи це було, наприклад, 5 емоцій, вони покласифікували фільми по емоціям, і потім попросили людей проставити ті емоції, які вони відчували, коли вони дивилися це кіно. І виявилось так, що це не зовсім співпадало з тим, в якому контексті був цей фільм. Якщо подивитися на приблизну accuracy, то виходило так, що люди, людська точність маркання своїх емоцій є приблизно 70%. І тому, коли з'являються десь, наприклад, статті про те, що вони розпізнають емоції з 90% і вище, це дуже сумнівні якісь такі studies, тому що насправді ми можемо підвищити ту точність зовнішніми експертами, але дуже рідко, коли люди говорять, що там було, там, наприклад, 5 зовнішніх експертів, які ще класифікували, що людина відчувала в той чи інший момент. От, приблизно це все тепер можна акумулювати в якусь систему. Тобто у нас є ці біосигнали, які приходять на вхід, після чого ми розпізнаємо контекст, в якому людина перебувала. І після контексту ми пробуємо застосувати певний алгоритм. Це може бути нейронна мережа, це може бути SVM. Зараз, насправді, алгоритми не впливають так сильно на якість розпізнавання. Як ми бачимо, основна суть тут є в проблемі того, щоб багато ерорів в даних. І після того ми отримаємо дві лейби. Ми маємо valence і ми маємо arousal. І маючи valence arousal, ми, в принципі, можемо тепер зібрати докупи для кожного сигналу, що ми передбачили, і передбачити ту чи іншу емоцію. Це приблизно так виглядає дизайн цієї системи. І що тепер це нам дає? Насправді, коли ми отримаємо емоції, ми це не обов'язково тільки для того, щоб сказати, чи порадити людині взяти ту чи іншу таблетку, якщо вона хвора. Насправді, це можна використовувати набагато ширше. І одним з таких реально класних застосувань є так званий Affective Computing. Це є вже оце, фактично, те, що є темою цього сьогоднішнього мітапу. Це є Human-Computer Interaction. І в даному випадку ми скоро вже зможемо отримати дуже класні системи, наприклад, розумного дому, які будуть розуміти, яку ми емоцію відчуваємо, і зможуть там приглушувати світло чи вмикати музику, яка нам подобається. А, наприклад, продавці якихось лакшері товарів зможуть, наприклад, в своїх салонах стимулювати ті чи інші емоції в клієнтів, коли вони, наприклад, пробують посидіти в якійсь класній машині, чи в якомусь цікавому, такому гарному, м'якому кріслі. Вони можуть там ще якийсь запах пустити, музичку включити. Людина одразу так перейметься тим брендом. І тому, насправді, при брендинговій агенції вони так само дуже зацікавлені в цих технологіях. І це виглядатиме приблизно наступним чином. У нас буде людинка наша, у нас є наші сенсори, ми розпізнаємо емоцію. І тепер, окрім розпізнавання емоцій, в нас є такий фідбек-луп, тобто ми можемо впливати на людину і індукувати ту чи іншу емоцію, щоб змінити її стан. І це, напевно, найцікавіший аспект цієї науки. От, і такий от take-home message, який би я хотів донести сьогодні, що є розпізнавання емоцій, це вже дуже стара проблема, і люди вже дуже довго не займаються. І вона нібито вже має багато підходів, але вона все рівно ще дуже складна. Тобто в нас є дуже багато проблем, які там з'являються. І в нас є дуже багато класних застосувань. Тобто як тільки ми отримаємо
гарний такий reliable technology, то ми, в принципі, матимемо дуже багато класних застосувань в медицині, в рітейлі, в брендингу і так далі. І коли ми, вона цікава так само для ресерчерів, для всіх нас, в тому плані, що ми тут застосовуємо весь спектр технологій. Тобто ми маємо розпізнавання облич, ми маємо якийсь цікавий signal processing тут, ми маємо так само natural language processing і маємо цікавий time series processing. Тому, якщо ви хочете просто навіть попрактикуватися в цікавому machine learning, то це, напевно, та екзотична задача, яка дає вам спектр різних, різних проблем, на яких можна набити класно собі руку. І якщо хочете подивитись, наприклад, на бази даних, то таких баз даних, в принципі, є достатньо. Єдине, що всі вони, треба бути готовим, що всі вони достатньо маленькі. І потім трохи важко, насправді, це екстраполювати. От. Дякую вам.